В Центрі енергоефективності завершився четвертий курс тренінгів для голів ОСББ, учасники яких отримували знання про необхідні етапи і фінансові можливості енергомодернізації багатоповерхових будинків завдяки програмі «Теплий Миколаїв». Це традиційний захід Центру енергоефективності, на якому збирають саме нових ОСББ, тобто нових членів ОСББ, які тільки-но зареєструвалися, для того, щоб розказати їм, що таке енергоефективні заходи, які можливості є сьогодні у нашому місті, які заходи в собі містить програма «Теплий Миколаїв» і що вона дає для мешканців нашого міста. По завершенню курсів усі слухачі отримують відповідні сертифікати. Як знак того, що голова ОСМД вже повністю розуміє, що таке програма «Теплий дім», як її використовують для власних мешканців і які вигоди вона приносить після того, як її застосовують в повсякденному житті. Курси тривали протягом місяця. Щоп'ятниці слухачі мали змогу відвідати лекції, поспілкуватися з тренерами. Протягом існування курсів відповідні сертифікати отримали близько 120 голів об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Обов'язковим умовою видачі сертифікату є те, що повинен голова ОСББ бути присутнім на кожному засіданні, на кожному зібранні і навчанні. Тоді він отримує всю повноту інформації. І можна сказати, що вже більше 100 ОСМД пройшли це, і вже більше 100 ОСМД вже почали впроваджувати заходи енергоефективності. Тобто загалом вже їх більше 200, може, можливо, навіть вже і 300. Юрій Євдокимов – наймолодший слухач курсів і голова ОСББ семи будинків в Корабельному районі. Чоловіку 24 роки. А починав він зі свого будинку в 21. Каже, все вдалося завдяки довірі сусідів. Подібні курси вважає необхідними, адже тут можна отримати унікальні знання. Так як це нове веяние в нашому государстві, іменно управління ОСМД, соответственно, людей с специальными знаниями по управлению домами не так много, как в нашем городе, так и в государстве в общем. Поэтому это благодаря Центру энергоэффективности, благодаря этим программам есть возможность получить необходимую информацию, получить знания для того, чтобы грамотно и квалифицированно управлять своими домами, а также контролировать те работы, которые проводят подрядные организации, если совладельцы в своих домах непосредственно проводят какие-то работы. То есть иметь какое-то определенное экспертное мнение для того, чтобы посоветовать, как это лучше сделать. Юрій Євдокимов каже, вже має досвід запровадження енергомодернізуючих заходів у будинках, за які особисто відповідає. А завдяки новим знанням зможе це робити більш якісно. На первых этапах, когда мы приходим, сначала закрываются какие-то аварийные вопросы, которые накопились за время существования дома. Когда уже, в принципе, эти вопросы все позакрывались, то уже хочется вкладывать деньги в то, что будет приносить пользу дому и будет приносить экономию для жильцов. Соответственно, такие методы, как замена окон, утепление стен, замена системы отопления, влияют на то, что жильцы получают совсем другие качество услуг, і їх платіжки уміншаються. Окрім сертифікатів, усі слухачі отримали методичні рекомендації, які розробили спеціалісти Центру енергоефективності. Тренінги тривають на постійній основі, тому незабаром стартує п'ята хвиля курсів з енергоефективності «Теплий дім». Наталія Якобсон, Олексій Семенуха. Головна новина.